Національну академію наук України було засновано наприкінці 1918 року. Її утворенню передувала тривала напружена робота ініціативної групи, до якої входили відомі українські та російські вчені. І 27 листопада 1918 року установчі збори утворили академію. Першим її президентом було обрано Володимира Івановича Вернадського, видатного вченого і організатора науки. Саме його концепцію покладено в основу діяльності академії. Відповідно до неї, академія мала проводити дослідження з широкого фронту суспільних, природничих і технічних наук силами власних наукових інститутів. З тих буремних років і до сьогодні Національна академія наук відіграє винятково важливу роль у розвитку науки, економіки, освіти та культури України. В різні часи її очолювали такі відомі вчені, як Микола Василенко, Орест Левицький, Володимир Липський, Данило Заболотний, Олександр Богомолець, Олександр Паладін. На початку 1962 року її президентом було обрано академіка Бориса Євгеновича Патона, який уже 37-й рік є її беззмінним керівником. Найбільш стрімкого розвитку і свого сучасного обличчя Академія наук України набула саме за президентство Бориса Євгеновича Патона. Отже, можна без перебільшення твердити, що протягом останніх майже чотирьох десятків років розвиток Української академії нерозривно зв'язаний з діяльністю її нинішнього президента. І хоч наслідком випадкового збігу обставин є той факт, що утворення академії і народження Бориса Євгеновича Патона припадають на один і той же день, одного ж 1918 року, цей збіг видається сьогодні досить символічним. Свого часу Борис Патон, якого сьогодні науковий і не лише науковий світ знає як всесвітньо відомого фахівця в галузі зварювання, спеціальної електрометалургії та технології металів, проходив школу наукової та організаційної діяльності в Інституті електрозварювання. Його батько, видатний мостобудівник і вчений зварник Євген Оскарович Патон, по праву передав наукову та практичну спадщину своєму синові. Саме у стінах цього інституту, овіяних аурою всесвітньо відомого науковця, формувалися наукові ідеї, що знайшли своє втілення та подальший розвиток у звершеннях колег батька і сина, їх учнів і послідовників. Досліджуючи фізико-хімічні процеси електрозварювання, науковці інституту встановили фундаментальні закономірності поведінки металів і сплавів, успішно використали їх для потреб виробництва. Під керівництвом Бориса Патона інститут електрозварювання став визнаним у всьому світі потужним науково-дослідним центром з розвиненою конструкторською та виробничою базою. Важко переоцінити внесок академіка Патона і його наукової школи у фундаментальні дослідження, розробку численних високоефективних технологій, створення нових матеріалів. Досить нагадати про створення нової галузі металургії спеціальної електрометалургії, індустріальні способи спорудження за допомогою зварювання магістральних трубопроводів, великогабаритних резервуарів для зберігання нафти, кожухів, доменних печей, висотних баштових конструкцій тощо. Нині Патон активно працює над розв'язанням найскладніших проблем створення нових перспективних конструкційних та функціональних матеріалів 21-го століття. Треба, щоб наука, безумовно, і вищі учбові заклади розуміли, що вони повинні працювати в інтересах держави, щоб дійсно внести свій вклад і в економіку, перш за все, щоб допомогти підняти цю економіку, яка, чесно ж кажучи, ще лежить і продовжує лежати. Так оце треба зробити за рахунок того, щоб ми дали і запровадили так звані високі критичні технології, без яких ми не створимо наукоємне виробництво, а без цього сьогодні конкурувати з Заходом ніякої змоги нема. Тобто тут взаємна повинна бути допомога. Свій 80-річний ювілей Академія разом зі своїм президентом зустрічає в нелегкі часи. Економічна криза, що призвела до нестабільності в суспільстві, вимагає від науковців нових, нестандартних підходів до розв'язання назрілих проблем. При цьому важливо не втратити орієнтири стратегічних напрямів розвитку науки. Ми співпрацюємо з НАСА. Недавно у нас була делегація по космосу, яка приїжджала. Но мы уже работаем в этом направлении в течение где-то 7 лет с НАСА. И результатом этой деятельности есть создание вот комплекса всех этих
аппаратов, которые видите, предназначены для использования в космосе. А это уже развернутые элементы мира, которые мы тоже участвовали в создании. И цель сейчас исследования, участвования уже в создании международной платформы Альфа. Второе такое большое направление работ, где мы тоже видим уже 21 век, различные покрытия. Покрытия, которые полностью придают совершенно новые рабочие характеристики многим деталям и позволяет создавать принципиально новые машины. Борис Евгеньевич всегда в центре всех наших инноваций, являясь очень, ну прежде всего поражает в нем его колоссальная работоспособность, потому что он работает одновременно и как президент, и как директор института, и самое главное, что при этом еще очень много уделяет вниманию поисковым работам, то есть работает уже как исследователь. Его прямые, так сказать, любимые области, он-то ко всем имеет отношение, но это наша космическая тематика. Здесь он руководит этой лабораторией непосредственно, и все разработки связаны с ее громадным планом. Бориса Євгеновича Патона відрізняє виняткова здібність передбачати розвиток найперспективніших тенденцій наукових досліджень, результати яких, втілені у практику, відіграють вирішальну роль на певних етапах науково-технічного прогресу. З ініціативи президента Академії здійснюється організаційна перебудова ряду її інститутів відповідно до умов переходу України до ринкової економіки. Вже утворено кілька науково-технічних комплексів, створено концерни, що дає можливість більш гармонійно поєднувати фундаментальні та прикладні дослідження з організацією власного виробництва високотехнологічної наукоємкої продукції і продажу її на внутрішньому і зовнішньому ринках. Быстрое развитие экономическое обеспечивают только те страны, которые опираются на новейшие достижения науки, которые способны использовать наработки в области новых высоких технологий. С второсортной продукцией на внешних рынках делать нечего. Украина только тогда сможет встать на ноги, если она действительно в качестве главной стратегической основы экономического возрождения положит опору на новейшую науку, на высокие технологии, способные создавать конкурентоспособную, конкурентопригодную для участия в мировых рыночных операциях продукцию. Патон человек уникальный. Прежде всего, он исключительно внутренне дисциплинирован. Он чрезвычайно одаренный человек. Это не только ученый, это изумительный организатор науки. Уникальный мозг. Глубокая человеческая порядочность. Очень глубокая честность, внутренняя честность, которая, без которой невозможно работать в науке. Готовность поддержать и помочь. Способность определять главные направления и концентрировать силы на этих главных направлениях. Кстати говоря, это в любом виде человеческой деятельности это главнейшая характеристика. И, наконец, очень высокая собранность, умение заставить и организовать работу огромных коллективов капризных специалистов. С учеными работать непросто. Ему это удается блестяще. Организовать их деятельность для того, чтобы успешно в короткое время решать действительно главные стратегически важные задачи. Одним з типових прикладів вірного визначення шляхів реорганізації деяких академічних установ є створення науково-технічного комплексу Інституту технічної теплофізики. В чому головне відличие Української академії від всіх академій? Прежде всего, характерна особенность Української академії – це швидша реалізація розробок, научних розробок. Це націленість науки на получение конкретного результата. Эта идея была сформулирована Борисом Евгеньевичем Патоном, нашим президентом, и выражение «целенаправленные фундаментальные исследования» – это выражение принадлежит ему. Именно Украинская академия своими новыми технологиями может поднимать уровень наших производства, наших различных отраслей до того уровня, чтобы эти производства создавали конкурентоспособную продукцию. Борис Евгеньевич – это человек, который своими человеческими качествами поражает всех ученых, всех людей, которые с ним приходится сталкиваться по работе.
Безусловно, это чрезвычайно талантливый человек. Безусловно, это невероятно талантливый руководитель. Но он вместе с тем, это добрый человек. Это человек, который может вникать даже в такие, казалось бы, мелкие вопросы, без которых директора к нему приходят и пытаются помочь. Незважаючи на катастрофічне зменшення асигнувань на науку, колективи багатьох наукових установ академії утримують передові позиції у ряді напрямів природничих і технічних наук, зокрема математиці, фізиці, біології та інших. Борис Патон, ще не будучи президентом академії, активно підтримав новий науковий напрям – кібернетику, а нині – інформатику. Що стосується теорії обчислювальних машин, що стосується розробки математичного забезпечення, на базі якої розв'язуються різноманітні задачі, в тому числі задачі економічного характеру, тут ніякого відставання немає. Навпаки, в цілому ряді розділів прикладної математики сучасної, системного програмування, штучного інтелекту, ми йдемо навіть попереду зарубіжних фірм, зарубіжних спеціалістів. Вчені академії досліджують фундаментальні і прикладні проблеми фізіології людини і тварин. Визначних успіхів досягнуто у галузі мембранної біології та гіпоксичних станів. Вченим Інституту фізіології належить заслуга в розробці особливо точних методів вивчення механізму функціонування мембрани нервової клітини, кальцієвої провідності клітинних мембран. Це допомогло виявити та вивчити небажані зміни у деяких системах організму, що відкриває шляхи боротьби з гіпоксією. Я повинен сказати, що ми дуже вдячні нашій історії і нашому президенту Академії Борису Євгеновичу Патону. Він завжди дуже уважно відносився і до фундаментальних досліджень, і в тому числі до досліджень нашого інституту при такому бурхливому розвитку техніки, нових методів дослідження. Науку не можна зупинити. Не можна почекати, от поки все наладиться, а потім почати знову. Якщо наука зупиниться навіть на 2-3 роки, то потім доганяти треба буде вже, мабуть, десятки років. Діяльність Академії наук України дуже багатогранна і охоплює майже всі аспекти життя людини. Вчені, суспільствознавці, історики, філософи, економісти, філологи, мистецтвознавці вивчають найбільш актуальні проблеми суспільного життя. В тому числі і ті, що ще кілька років тому були під ідеологічною забороною або висвітлювалися без належної об'єктивності. Все більше місця у працях суспільствознавців посідають проблеми наукового управління суспільними процесами, соціального передбачення та прогнозування. Відомо, що наукова праця неможлива без ґрунтовного аналізу накопичених людством знань в тій чи іншій галузі діяльності. І справжньою їх скарбницею, якою широко користуються вчені і спеціалісти не лише України, а й багатьох інших держав, є Національна бібліотека імені академіка Вернадського – одна з найбільших книгозбірень світу. Нинішній президент Борис Євгенович Патон підтримує і продовжує традицію такого доброзичливого ставлення до бібліотеки. Тут він у нас буває, мабуть, частіше, ніж в інших академічних установах, можливо, за винятком свого власного інституту, інституту електрозварювання. І проблеми, які виникають, і президія, і президент намагається вирішувати. Діяльність Академії наук відбувається в процесі поглиблення економічної кризи, що охопила Україну в останні роки. Різке погіршення умов для творчої праці та рівня життя вчених не сприяє науковому пошуку. Катастрофічно погіршується забезпечення наукових організацій приладами, реактивами та препаратами. Проте, незважаючи на труднощі, науковці академії продовжують продуктивно працювати. Ми повинні не виживати, а працювати, з натхненням працювати, якщо це можливо, з тим, щоб і жити, і приносити користь нашій державі. Це насамперед. Тепер щодо нашого становища, то я б сказав, що воно в науці дуже складне. Не тільки в Національній академії наук України, а в цілому в науці України складне становище
якщо звернути увагу на те, що робиться в так званій галузевій науці, то вона в значній мірі вже не існує. Якщо далі так буде продовжуватись, то ми залишимось без галузевої науки. Академія має, як ви знаєте, багато науково-дослідних інститутів, і це ядро Академії наук, саме в інститутах і твориться наука. Але деякі інститути у скрутному становищі, перш за все ті, які живуть безпосередньо на бюджетні, тільки на бюджетні асигнування. Ми напередодні свого ювілею, 80 років Академії наук. І я вважаю, що ми повинні зустріти цей ювілей роботою. Роботою, своїми досягненнями з тим, щоб країна відчувала, що наука дійсно допомагає в розбудові держави, що наука допомагає у подоланні цього економічного кризи, яку ми зараз маємо. Якщо ми це зробимо, то дійсно буде виправдано існування академії в цей складний, важкий час. Проблема збереження національного наукового потенціалу нерозривно пов'язана із забезпеченням стратегічних інтересів країни. Але те, що відбувається останнім часом на державному рівні, викликає велику занепокоєність. Бо гроші виділяються лише на заробітну плату, та до того ж із великими затримками. Позиція президента Національної академії наук Бориса Патона з цього приводу вельми категорична. Потрібно шукати і знаходити вихід. Академія тут працює. У нас є спеціально створений інститут економічного прогнозування на чолі з академіком Гейєцем. Він працює у повному контакті з Кабінетом міністрів. І ото ми хочемо зараз підключити всі свої економічні установи, їх досить багато в різних містах України, і не тільки економічні, а, скажімо, і філософів, і правознавців, і соціологів, до того, щоб вони готували і представляли свої аналітичні записки в уряд, а уряд, в свою чергу, не викидав би їх кудись там в якусь корзину, а щоб уряд разом з нашими науковцями розглядав ці документи і приймав по ним відповідні рішення. Якщо таке становище буде створено, то я вважаю, що вклад науки, Академії наук, зокрема, у те, щоб подолати оце кризове становище, у те, щоб дійсно бути корисними для розбудови незалежної України, це буде реально. Віднайти реальні напрямки виходу з кризового стану – ось головне завдання, що стоїть перед науковцем. Ринкова економіка відкриває чимало можливостей включити механізми позабюджетного фінансування. Один з реальних шляхів – створення конкурентноспроможних на світовому ринку високих наукоємних технологій. Оскільки нам дають вкрай недостатньо ці бюджетні асигнування, то треба десь знаходити позабюджетні асигнування. І оця справа зараз в академії на першому плані. Бо якщо ми цього не зробимо, то дійсно може загинути багато інститутів. Є, як ви розумієте, такі інститути, які працюють цілком і повністю тільки на бюджетні асигнування. Тому на інші інститути припадає більша частка тих позабюджетних асигнувань. І якщо найближчим часом вдалося б подолати оте кризове становище, яке ми маємо в нашій промисловості, в будівництві, то в деякій мірі завдання було б вирішено. Без науки, яка включає фундаментальні та прикладні дослідження, не може існувати та прогресувати жодна держава, яка прагне увійти до кола розвинутих цивілізованих держав. Купуючи ліцензії за кордоном, ніколи не будемо першими. Україні має існувати власне національне виробництво, що спирається на досягнення світового та вітчизняного науково-технічного прогресу. А цей прогрес неможливий без постійного поповнення науки талановитою молоддю.
Саме на цьому наголошував Борис Патон у своєму виступі під час святкування 100-річчя від дня заснування Національного технічного університету Київського політехнічного інституту. Я тут вчився, закінчив цей інститут, тепер технічний університет. Я тут захистив обидві дисертації, кандидатську і докторську. І крім того, ми ж весь час спілкуємося з цим інститутом. Я маю на увазі інститут електрозварювання, маю на увазі багато інших інститутів нашої Національної академії наук України. І одержали, і одержуємо звідси чудових спеціалістів, фахівців. І багато з них стали саме тими вченими, які плідно працюють в Академії наук. А зараз разом з цим славетним технічним університетом ми створили фізико-технічний факультет для підготовки найбільш кваліфікованих спеціалістів, які нам вкрай необхідні сьогодні в Академії. Бо це ж не секрет, що сьогодні в науці найбільша проблема – це молодь, це залучення молодих спеціалістів, майбутніх вчених до науки. Президент Національної академії наук Борис Євгенович Патон, вчений із світовим ім'ям, з молодих років пов'язав свою долю з долею батьківщини. Його життя і діяльність цілком присвячені академії, де він працює майже 6 десятиліть, розвиткові вітчизняної науки, економіки, культури. Це організатор науки, крупний, великий організатор науки, без сумніву. Я повинен однозначно тут сказати, що складний період трансформацій економіки українського суспільства, суспільного життя, без сумніву, позначилися на статусі місця науки. І заслугою Бориса Євгеновича є те, що в тих складних умовах, трансформаційних умовах, він зумів зберегти систему Національної академії наук, зумів зберегти її своїми організаторськими здібностями, зумів зберегти своїм велетенським авторитетом в середовищі вчених. Суть в тому, і моє переконання в тому, що фундаментальна наука повинна фінансуватися просто-напросто державою на 100, на 120, на 150%. Лише в тому випадку ми будемо говорити, а ми будемо говорити про те, що ми є, залишаємося і в майбутньому будемо просто розвинутою, цивілізованою, науково-ємкою, я б сказав би, державою. Вчені академії, відзначаючи 80-річний ювілей у дуже складних умовах, продовжують невтомно працювати, поглиблюють творчий пошук. Президент академії Борис Євгенович Патон у цей, можливо, найтяжчий період в її історії, попри все, був і залишається оптимістом. Він впевнений, що академія витримає кризові шторми, допоможе країні подолати скруту, збагатить її новими досягненнями на благо українського народу в ім'я розбудови нашої держави.